ну, але це шмат, болючий шмат нашої історії. Молімося, щоб він ніколи більше не повторився. І пробачте, що я читаю не по пам'яті. Нехай скобла, балада простає. Переклад білоруський Івана Андрусяка. Сказав комісар, не потрібен храм. Ось-ось комунізм настав. Ми будемо в храмах тримати кран. А в цьому хай буде стайня. Сказав, і забігав робочий люд. Розбили вівтар, ікони. І замість Христа на стіні хомут. А згодом пригнали коней. А коню ходив між них як дяк. Упорався він прекрасно. Усіх розмістив неабияк. У кожного були ясно. А коню був пролетарський, наш. Ворота зранку рипіли, він коням у ризах носив фураж і напував їх з чого хотів. А іноді конюх у яслах спав, видихуючи слив'ям. Вівса підбіг з мішків надсипав, і маєш берлогу до ранку. Гріє горіка, не знати зимі. Та тільки одної ночі прочумався конюх, і, Боже мій, на лоб аж полізли очі. Чимало плуги борозни, чи я в сатани в полоні, перед розламані образи стають на коліна коні. І конюх заповз під порожній віз, ніби утікав від згуби, чи сп'яну примарилися. Дивись, великі очі у них от сліз, і шепіт рветься крізь зуби. Моляться коні? Хто дозволяв? Де? У яким законі? І коню звично батіг підняв і встав з колін коню. Немов ошаліли усі гуртом і відали, що робили. І плакав конюх, і копитом був відкинутий під драбини. Він гриз побілілий, як полотно, і ржаві залізні бруси. Захмар, наче повня, дивився у вікно світлий образ Ісуса. Спасибі. Дякую.